ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Сьогодні до Миколаєва приїхали три кандидати в президенти України – Юрій Дерев'янко, Руслан Кошулинський та Юлія Тимошенко. Сьогодні у будівлі Миколаївської міської ради відбулася прес-конференція начальниці управління охорони здоров'я Ірини Шамрай. Тема – реформування медичних закладів вторинного рівня. На Миколаївщині сталося дві пожежі – горіла двокімнатна квартира та столярний цех. Сьогодні у Миколаєві відбулася зустріч з кандидатом у президенти України Юрієм Дерев'янком. На годиннику 14:00 анонсований час зустрічі. Кандидата в президенти немає. Я прийшов, тому що я хочу хоч трошки щось змінити для своїх дітей, внуків. Тільки для цього, більше не для чого. Поки, скажімо так, чую одне й те саме. Може, які-небудь будуть пропозиції, може, якісь будуть питання, може, якась допомога буде потрібна. Зараз же вибори, волонтерська допомога і так далі. Я, якби серед бабусь, найперша в черзі. На зустріч прийшло близько 70 миколаївців. Серед них більшість – однопартійці Юрія Дерев'янка. Я слідкую за ним. І якби повідомляють, ми знаємо один одного, тому це не секрет, не таємниця. Друзі сказали. Багато ваших друзів. Що? Друзі з вами також прийшли. Так, а вони тут одні із... Зустріч розпочалась о 14:28. Юрій Дерев'янко поспілкувався з виборцями та розповів про свою програму. Ми виступаємо за те, щоб Україна була без олігархів, без корупції. І для цього всі наші основні пункти програми на це спрямовані. Тобто ми хочемо, отримавши повноваження, важелі впливу на процеси, на прийняття рішення, забрати у олігархів монополію на економіку, монополію на формування влади, монополію на політику і монополію на засоби масової інформації. Перспективи програми Юрія Дерев'янка оцінив політолог Федір Левченко. Юрій Дерев'янко, це ж знову ж таки, тут треба говорити про його, скажімо так, бажання привести свою окрему політичну силу на Верховну Раду України. Річ, яка і подобається багатьом іншим виборцям, це все ж таки електронний уряд, електронне голосування на майбутніх тих чи інших виборах в Україні. Це така тема, яку ніхто не хоче чути, всі бояться, зрозуміло, але до неї ми все рівно вернемось, і голосування в електронному вигляді, думаю, дуже цікава тема, яка може підняти для нього голоси. Наступна зустріч Юрія Дерев'янка з виборцями відбудеться сьогодні в Херсоні. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва приїхала кандидатка у президенти Юлія Тимошенко. Для чого? Далі у сюжеті кореспондентів Суспільного Світлани Кльосової та Ігоря Чорного. На годинку 17:30 за півгодини має приїхати кандидатка президенти Юлія Тимошенко. Рух транспорту на перетині вулиць Соборної та Шевченка перекрито. Вночі тут встановили сцену та огорожі. За правопорядком слідкують 300 правоохоронців. Про це повідомив начальник охорони публічного порядку Сергій Мазунін. На Соборні збираються люди. За інформацією правоохоронців, заявлено 10 тисяч осіб. Підтримати. Так. Чекаємо лідера нації, Ісуса Христа, прекрасного полу, Господь Бог послав, запишіть. Да? І подивіться, де люди миколаївські, хоч би 100 тисяч прийшло і хочуть жити добре. У мене багато друзів з міста Миколаїв, і вони кажуть, приїжджай сюди, тут агітація Юлії Тимошенко, ось я і приїхав. Це справжній соціальний президент. І тільки ця людина – це одне. Друге, я вам скажу, в мене було багато спілкувань по життю. Ви знаєте, який я висновок головний виніс? Що саме краща особа в житті – це жінка. 18:10. Кандидатка в президенти ще не з'явилася. Замість неї на сцену виходить співак Олександр Пономарьов. Зустріч з Юлією Тимошенко та виступ співака анонсовано в один час – о 18-й годині. Крім того, деякі миколаївці отримали смс-запрошення на концерт співака. Юлія Тимошенко виходить до миколаївців о 18:26. Комусь потрібна наша земля, наша країна, все, що у нас є, але комусь точно не потрібні українці на нашій землі. А я би, як людина, яка двічі працювала прем'єр-міністром, ніколи би вам цього не сказала, якщо б я в цьому не розібралася досконально
і до кожної літери. І я хочу вам сказати, те, що з нами роблять, життям не називається. Це людина, кандидат, який вже має величезний досвід у виборчих кампаніях. Вона якраз та людина, той кандидат, яка обіцяє все. Наскільки я розумію, їй відводиться роль після виборів, це вже все ж таки вона буде боротися більше за прем'єрську посаду, а не на президентство. На захід прийшла група молодих людей з плакатами «Юлю геть». Невідомі у чорному намагалися прогнати їх. Обидві сторони конфлікту спілкуватися з журналістами відмовилися. В можливих економічних змінах. А що відбувається? Підкажіть, будь ласка, преса. Дорогі друзі, я зроблю перерву на 3 хвилинки. На свобода слова в Україні. Чому він не має права показувати своє слово? Зустріч з кандидаткою тривала 1,5 години. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Зустріч ще одним кандидатом у президенти України Русланом Кошулинським відбулася у одному з бізнес-центрів Миколаєва. Подробиці дізнавайтеся у наших ефірах вже завтра. Сьогодні у будівлі Миколаївської міської ради відбулася прес-конференція начальниці управління охорони здоров'я Ірини Шамрай. Йшлося про реформування закладів охорони здоров'я вторинного рівня, зокрема міської дитячої лікарні номер 2. Присутні були і жителі Інгульського району, які вимагають не реформувати заклад. Дитячий стаціонар міської дитячої лікарні номер 2 планують об'єднати з 2 дитячими поліклініками номер 3 та номер 4. 14 березня було прийнято рішення про перетворення всіх закладів другого рівня в комунальні некомерційні підприємства. Оскільки юридичний процес оформлення документації по міській дитячій лікарні номер 2 по з'єднанню її був уже завершений, то з голосу було внесено питання про приєднання, щоб йшли всі однією ланкою. Для того, щоб ми могли з 1 липня 2019 року вже заключити договір з Національною службою здоров'я України, тому що основна умова – це заклад повинен мати статус комунального некомерційного підприємства. Ну, ми проти цього, тому що ми знаємо, що ми лишаємось. У нас там дуже гарна транспортна розв'язка, у нас там 2 школи, така щільність населення дуже, дуже велика. В нашій поліклініці обслуговуються ще діти з сел, з там Мішково-Погорєлова, Гороховка, Воскресенська, ну, дуже багато. Жінка говорить, раніше з лікарні до іншого закладу перевели 2 лікарів – лора та логопеда, а також звільнили деяких медсестер та санітарок. Поки що затишшя, тому що ми не мовчимо, тому що ми за дуже короткий срок позбирали майже 2,5 тисячі підписів. Проти фізичної ліквідації цього нашого дитячого центру за цією адресою Космонавтів 144. І, до речі, ще й за те, ну, ми писали це в одному листі, щоб нам додали нам недостаючих нам, ну, не вистачаючих нам спеціалістів. Мер Олександр Сінкевич говорить, поліклініку не ліквідуватимуть. Ми не збираємося ліквідувати те відділення, яке знаходиться там. Тобто лікарі, які працюють на тому місці, залишаються. Міський голова пообіцяв цим жінкам при зустрічі особисто, що цього не буде відбуватися. Але жителі Інгульського району місцевій владі не вірять. Наталія Рибалка говорить, що і надалі слідкуватимуть за тим, що відбуватиметься з міською дитячою лікарнею номер 2. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, півроку тому жителі Інгульського району почали збирати підписи проти реорганізації поліклініки номер 2. Люди не хочуть, аби в рамках створення сімейної амбулаторії вузькопрофільних спеціалістів, які обслуговують дітей, переводили до інших закладів. Монетизацію субсидій та ризики для тих, хто її отримує, обговорили під час прес-конференції за участі представників «Миколаївгазбуту». Що очікує на боржників за комунальні послуги, зокрема і за блакитне паливо, дізнавались наші кореспонденти. Для споживачів, яким субсидія призначена у 2018 році, її видадуть живими грошима. Субсидіант має самостійно розрахуватися за спожитий газ і по іншим рахункам. Дуже багато малозабезпечених, незахищених верст населення, які, отримувавши додатково 1,5 тисячі коштами, зможуть використати їх не за призначенням. Для таких споживачів хотілося б нагадати, що якщо в них виникне заборгованість за
комунальні послуги, то субсидія може бути їм припинена. Є і інший спосіб нарахування субсидій. Він передбачає, що органи соціального захисту передають інформацію щодо нарахованих субсидій до Мінсоцполітики, яке в свою чергу формує реєстр споживачів-отримувачів субсидій і передає цю інформацію до Ощадбанку для зарахування коштів на облікові записи цих отримувачів субсидій. Перераховує на відкриті віртуальні, так звані віртуальні розрахункові рахунки на кожного такого отримувача субсидії в Ощадбанку. Ощадбанк, отримавши підтвердження від надавачів комунальних послуг щодо фактичних сум по кожній комунальній послуги, здійснює перерахування на рахунок підприємств надавачів таких послуг по кожному такому споживачу. Нарахування субсидій може бути припинено, якщо борг за спожиті комунальні послуги перевищує 340 гривень. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Судово-медичні експерти встановили причину смерті чоловіка, який помер під час затримання патрульними у Заводському районі Миколаєва. Що говорять правоохоронці, дізнавались кореспонденти Суспільного. Виклик про бійку у цьому сквері надійшов на лінію 102 о 10 вечора. В повідомленні йшлося, що напівоголений чоловік б'є перехожих, дерева, себе та говорить нерозбірливі речі. На місце прибули патрульні. Чоловік на виїзд патрульних відреагував агресивно. Поліцейські застосували до нього спецзасоби – слізогінний газ та кайданки. Після того, як особу було затримано, патрульні викликали швидку медичну допомогу, так як чоловік знаходився з явними ознаками наркотичного сп'яніння. Після того, як екіпаж викликав швидку допомогу, патрульні підійшли до чоловіка, побачили, що він не рухається. Поліцейські негайно зняли з нього кайданки, перевірили дихання та почали оказувати невідкладну допомогу. Коли приїхала швидка також намагалася провести реанімацію, але, на жаль, реанімаційні дії не допомогли, так і особа загинула. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Тіло загиблого відправили на судово-медичну експертизу. На сьогоднішній день ми маємо результати судово-медичної експертизи, яка встановила, що чоловік помер в результаті інтоксикації етиловим спиртом. Тобто він вживав алкоголь і знаходився в стані алкогольного сп'яніння під час затримання. І всі ці фактори, в тому, що він був і роздягнутий, і так себе поводив, призвело до того, що людина померла. Правоохоронці встановлюють особу загиблого чоловіка. Слідчими розслідується кримінальне провадження, як того вимагає процедура в подібних випадках, за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» із поміткою «Природня смерть». Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на Миколаївщині сталося дві пожежі. Горіла двокімнатна квартира та столярний цех. О 6:45 за екстреним номером 101 надійшов телефонний дзвінок про пожежу складів столярної майстерні по вулиці Новозаводській в Інгульському районі Миколаєва. До місця події направили два відділення – 4-ї та по одному відділенню 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин. За допомогою водяних стволів пожежу загасили, не допустивши розповсюдження вогню. По прибуттю на місце було встановлено, що горять склади з лісоматеріалами та столярна майстерня на площі 100 метрів квадратних. Було оголошено другий номер виклику та залучено додаткові сили та засобів. Пожежа була локалізована на площі 100 метрів квадратів о 7:52, ліквідована о 8:14. Всього на пожежі задіяли 7 автомобілів та 27 чоловік головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Через щільне задимлення рятувальникам довелось працювати в апаратах для захисту органів дихання. Причина та збитки пожежі встановлюються. А о 12:50 до служби порятунку за номером 101 звернулись очевидці, які побачили пожежу в квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Центральній, селище Полігон Вітовського району.
Там працювали рятувальники 16-ї та 4-ї частин головного управління ДСНС України Миколаївській області та чергова зміна оперативно-координаційного центру. Прибувши на місце, під час проведення розвідки з'ясовано, що горить двокімнатна квартира на другому поверсі. За допомогою ланки ДСНС виведено на свіже повітря 6 осіб. Площа пожежі склала 10 метрів квадратних. До гасіння залучалося 5 одиниць техніки та 12 чоловік особового складу. О 13.12 пожежу локалізовано та о 13.25 повністю ліквідовано на площі 10 метрів квадратних. Причина займання встановлюється. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Ще одна пожежа сталася о 15.19. До служби порятунку надійшов дзвінок про пожежу двоповерхової будівлі на приватній території по вулиці Центральній селища Каравелеве у Вітовському районі. О 16.00 пожежу було локалізовано на площі 150 квадратних метрів. Від ДСНС на місці працювали 17 чоловік та 4 автомобілі. Для підвозу води залучили автомобіль МАЗ Миколаївської філії ПАТ «Укрхімтрансаміак». Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» з поразки розпочав чвертьфінальну стадію плей-офф Суперліги. У першій виїзній грі на виліт корабели поступилися «Київбаскету». На початку матчу на комбінації гостей кияни кілька разів відповіли триочковими китками. У стартовій чверті жодна з команд не зуміла відірватися більше, ніж на 4 пункти, а закінчилась 10-хвилинка за рівного рахунку – 23-23. Продовження було менш результативним. «Київбаскет» за офіційною статистикою збільшив реалізацію двоочкових китків до 70% і переграв миколаївців під щитами 19-13. Це дозволило господарям піти на велику перерву з шестиочковим гандикапом. Миколаївці додали у активності з початком третьої чверті. Проходи Антона Давидюка та Кейта Омуери дозволили скоротити відставання. Згодом відзначилися триочковими Віталій Зотов та все той же Антон Давидюк. А наступні прориви Владислава Тонченка та Олексія Дедерана дозволили гостям знову вийти вперед. Втримати перевагу команда Віталія Чернія не зуміла. Перед останньою чвертю на табло горіли цифри 64-57 на користь столичного колективу. Заключна 10-хвилинка не змінила хід поєдинку. Два триочкові екс-гравця Миколаєва Дениса Носкова допомогли його теперішній команді не тільки втримати, а й збільшити перевагу. Підсумковий рахунок 82-70, переміг «Київбаскет». Ми програли підбір. Ми програли підбирання. І Київ мав як другого шансу очки, так і просто впевненість під щитами. З чим це пов'язано? Неправильний вибір позиції, десь трохи розконцентрація, певно, у якісь моменти. Тобто боротьба велась жорстка, але потрібно боротись до останнього, до того моменту, коли у нас буде м'яч. Хороша гра, в першу чергу в защиті. Гарна гра, особливо у захисті. Продемонстрували непоганий захист. У четвертій чверті відірвалися, відчули комфортну перевагу, дали всім гравцям пограти. Виграли на подив підбирання. Підбирання дуже добре виграли. Миколаїв вважається однією з кращих команд за підбираннями у цьому чемпіонаті, незважаючи на не надто, скажімо, великий зріст. Я радий стосовно цього показника. І 24 результативні передачі. Тобто сьогодні добре грали, командно грали і хочу подякувати всім гравцям за віддачу. Наступний поєдинок суперники зіграють 29 березня у Миколаєві. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше новин дізнаєтесь від моєї колеги Вікторії Андрушків у нашому ранковому блоці новин. Я ж з вами прощаюся. На все добре.